Андрію Павлову 16 років. Всі ці роки він наполегливо бореться за своє життя. З раннього дитинства страждав десятками захворювань. І у жовтні його чекає чергова операція – одна з найбільш складних і дорогих. Сім'я збирала гроші, як кажуть, усім миром. Допомогли матеріально і благодійники. Зокрема, Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя вручив хлопчикові сертифікат програми «Врятуй життя» на суму 10 тисяч гривень. Комбінований сколіоз 4-го ступеня – такий діагноз поставили Андрію медики. У хлопчика почали руйнуватися хребетні диски, що спричинило порушення роботи легенів і серця. Родина хлопця звернулася до Харківського інституту патології хребта і суглобів. Лікарі запропонували робити операцію з імплантації в хребет титанових пластин. Батьки дали згоду. Операція була призначена на першу половину жовтня. Залишалося оплатити імплантанти та матеріали, необхідні для роботи лікарів. Загальна сума становила 80 тисяч гривень. Таких грошей у сім'ї не було. Случай з Андрієм Павловим – це якраз той случай, коли севастопольці всім світом і громадські організації, депутатський корпус, і міські влади, і севастопольці як громадяни міста, кожен внес свою посильну лепту. На сьогоднішній день необхідна сума зібрана. За програмою «Врятуй життя», ініційованою президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим, на лікування Андрія Павлова було виділено 10 тисяч гривень. Це людина з великої буви, депутат, який вже не будучи депутатом, а будучи, займає всі дуже високі пости в державі, не забуває своїх обіцянок, їх виконує і не залишає своїх вибирачів. Ми йому дуже благодарні, тому що це благородно, це великодушно, це по-чоловічески. Ще ми дуже благодарні Баженовій Лені Ніколаївні, директору туристичної компанії «Ласпі», надала дуже велику суму нам на операцію. Ще дуже хороший чоловік, спасибо їй огромне, дай Бог. І фонду, і їй здоров'я, і благополуччя.